Ваше Преосвященство, дякую вам за привітання. And your brothers and sisters in Christ. Дорогі брати і сестри у Христі. As we gather to celebrate this divine liturgy, we gather not only in faith, but also in solidarity. We gather as a people, united in the love of Christ. The pain, loss, and fear that many of you are facing weigh heavily upon my heart, as they do upon the hearts of all who stand with you. And yet, amid this darkness, we are called to be a people of hope, a people of perseverance, a people who trust in God's presence. Збираючись на цю божественну літургію, ми збираємося не лише у вірі, але і у солідарності. Ми збираємося як люди, об'єднані любов'ю Христа. Біль, втрата та страх, з якими багато хто з вас стикається, лягають важким тягарем на моє серце, як і на серця всіх, хто підтримують вас. І все ж, серед цієї темряви ми покликані бути народом надії, народом витривалості та народом, який вірує у Божу присутність. Сьогоднішні читання несуть нам послання надії, витривалості та віри. Вони нагадують нам, що навіть у часи великої боротьби Бог присутній і Його благодать є нашою силою. І Він нас ніколи не покидає. Я знаю і бачив, що цей час війни приніс незліченні страждання, але в цей час великих випробувань знайте, що ви не самотні. Ви оточені молитвами та підтримкою вірних з усього світу, і, що більш важливо, вас тримають люблячі обійми Бога. Слова апостола Павла до коринтян дуже сильно промовляють до нас сьогодні, бо ми – храм Бога живого. Це не просто символічне ствердження, це глибока правда про нашу ідентичність. Бог поселився серед нас. Він не десь далеко, який спостерігає з відстані, але є присутній з нами, особливо в наших стражданнях. Бог йде з вами, навіть коли ви стикаєтеся з жахами війни, коли ви почуваєтеся покинутими, коли тягар втрати та непевності непосильний, тримаємося правди, що Бог з вами. Він визнав вас своїми і ніколи вас не забуде. Сьогоднішнє Євангеліє багато в чому промовляє безпосередньо до вашого досвіду тут, в Україні. Подібно до жінки хананеянки, ви можете відчувати, що у відчаї волаєте до Бога, благаючи про полегшення, про мир, про кінець стражданням. Часом може здаватися, що ваші молитви залишаються без відповіді, ніби Бог далеко. Але хананеянка показує нам, що віра означає бути наполегливими, навіть якщо ми не відразу бачимо результати, на які ми сподіваємося. Її віра була великою не тому, що все для неї йшло гладко, а тому, що вона продовжувала вірити в доброту Ісуса, навіть коли ситуація здавалася безнадійною. Саме таку віру ми покликані мати в ці важкі часи. Віру, яка не здається. Навіть коли дорога важка, віру, яка продовжує вірити в Божу силу зцілювати та відновлювати, навіть коли світ навколо нас здається зламаним. Мої дорогі сестри і брати, ваша та віра та ваша мужність перед обличчям війни є могутнім свідченням світу. Ви переживаєте нестерпний біль, але все одно продовжуєте звертатися до Бога, покладати на Нього свою надію. Хочу висловити вам свою глибоку солідарність. Як спільнота віри,
ми підтримуємо вас не лише на словах, але і на ділі. Церква, а особливо лицарі Колумба, глибоко віддані справі допомоги тим, хто страждає. У вашій боротьбі ви маєте підтримку своїх братів і сестер у Христі. Ми стоїмо поруч з вами, молячись за мир день у день, коли ця війна закінчиться. Ця війна може спробувати знищити ваші домівки, ваші громади та ваш мир, але вона не може знищити вашу ідентичність як храм Бога Живого. Бог створив свою оселю серед вас. Він з вами в кожну хвилину страждання. І його любов до вас непохитна. Ви – його народ. І він крокує з вами у цій важкій подорожі. У такі часи легко відчути, що нас охоплюють страх, гнів і відчай. Але слова святого Павла нагадують нам міцно триматися святості, залишатися поруч з Богом, довіряти йому, довіряти його плану, навіть коли ми не можемо його чітко бачити. Dear brothers and sisters in Christ, we are called to continue walking in faith, trusting that God's grace is at work even in the darkest moment. God is always listening and he is always faithful. Let us continue to cry out to him with faith that does not waver, knowing that he will bring healing, peace, and restoration in his time. Let us lift our hearts to God in prayer. Let us offer him our pain, our fears, and our hopes. Let us trust in his promises that he is with us, dwelling among us as our loving Father. May God bless you, may God protect you, and may God give you peace. Ми покликані продовжувати ходити у вірі, довіряючи, що Божа благодать діє навіть у найтемнішу хвилину. Бог завжди чує, і він завжди вірний. Продовжуємо взивати до нього з непохитною вірою, знаючи, що він принесе зцілення, мир і відновлення у свій час. Піднесімо наші серця до Бога у молитві, віддаємо йому наш біль, наші страхи та наші надії. Довіряємо його обітниці, що він з нами, живе серед нас, як люблячий батько. Нехай Бог благословить вас, оберігає та дарує мир.